Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 5 жовтня. У студії працює Олександр Балух. Сьогодні мої колеги готували для вас таку інформацію. Проти закриття залізничні станції, інвестиційний форум, підписання проєктів, День працівника освіти, урочистості. День на Донбасі. Бойовики здійснили 9 обстрілів. Про це йдеться у зведенні прес-центру операції об'єднаних сил. Як повідомляють у штабі, бойовики серед іншого тричі вели обстріли із озброєння, забороненого Мінськими угодами. У зведенні вказується, що у разі загрози життю військовослужбовців командири приймали рішення на здійснення вогневого впливу на противника, тим самим змушуючи припинити обстріл. У ході бойових дій двоє військовослужбовців отримали поранення. Ситуація в районі проведення операції залишається під контролем, додали у прес-центрі. Верховна Рада ухвалила закон про мову в першому читанні. За законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної проголосували 261 народний обранець. За документом, єдиною державною мовою в Україні є українська, а спроби запровадження офіційної багатомовності всупереч Конституції та встановленій конституційній процедурі провокують мовний розкол країни, міжетнічне протистояння та ворожнечі, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу. Публічне приниження чи зневажання українського мови прирівнюють до наруги над державними символами України і карають за законом. Відповідальність нестимуть і ті, хто перешкоджатиме чи обмежуватиме користування українською. Документ регулює застосування української мови у всіх сферах суспільного життя на усій території України. Його дія не поширюється на сферу приватного спілкування та релігійні обряди. 14 новообраних членів Центральної виборчої комісії склали присягу у Верховній Раді. На засіданні парламенту в п'ятницю вони по черзі вийшли на трибуну і присягнули на вірність народу України, пообіцявши дотримуватись норм Конституції, закону та позапартійної позиції, а також бути чесними, об'єктивними та неупередженими. На станції Солотвино вантажні потяги більше не зупиняються. Таке рішення прийняли на Укрзалізниці. Місцеві підприємці обурені. Кажуть, якщо товар їм доведеться привозити каміонами, ціну для реалізації теж треба буде значно піднімати, щоб не працювати собі у збиток. Тож про причини та наслідки такого рішення залізниці мої колеги далі. Реалізацією будівельних матеріалів приватний підприємець Іван Борка займається ще з 93-го. Товар замовляє безпосередньо на заводах по цілій Україні. Та останнім часом з доставкою вантажу виникли певні проблеми. 90% цих матеріалів залізничним транспортом. Заводи не можуть відправляти на станцію Солотвіно 2 вагони, не приймаються закази на погрузку. Тож, як виявилось, вантажні вагони на станції Солотвино більше зупинятись та вивантажуватись не будуть. Таке рішення прийняла Укрзалізниця. Підприємці дали заявку на завод. Завод вирізав вагони відправити на станцію Солотвино, а комп'ютер їм пише на заводі. Вони нам з заводу нам позвонили, що комп'ютер пише, що по технічним причинам станція Солотвино не може прийняти ваш груз. Направляємо вагони на станцію Тересво. Із Тересва вивозимо автомобільним транспортом, що приводить до дуже подорожання всіх будівельних матеріалів, які ми реалізуємо. Можете себе представити, організувати крани, машини, людей вивезти туди, те саме. Дощ йде, цемент дощ йде, те саме. Знаєте, що те саме тут вони неможливо вирушати. Чому зупинку для вантажних вагонів тут закрили, підприємці не розуміють. Кажуть, у будь-якому випадку це не на руку місцевим. На даний момент ми користуємося пісками, гранітами, возимо з України, з Києва, з Житомира, з Полонну, з Львова. І просто, якщо не робить станція, просто якщо не робиться, у нас великі, дуже великі затрати. Значить, затрати по чому? Треба вже ввести продукцію машинами, так? Якщо возимо машинами, на 3 рази дорожче виходять. Нам потрібна станція Солотвино. Працюю з багатьма підприємцями в Солотвино і рахую, що станція Солотвино дуже потрібна. Підприємці зробили робочі місця, виробляють бруківку. Багато підприємств. Як можна закривати станцію? Хай подивляться, скільки підприємців, скільки виробляють плитки, бруківки і все остального. Підприємці переконують, станція не була збитковою, а тому жодних причин для її закриття не бачать. По даним начальника станції, за прошлий рік, за 7 місяців, вони погрузили і вигрузили 639 вагонів. Ну, при самих таких помилкових розрахунках, то це десь доход на Укрзалізниці около 8 мільйонів гривень. Обурені таким рішенням і в селищній раді. Лист від Укрзалізниці про закриття станції надійшов сюди місяць тому. Наша станція працювала справно,
постійно, і якщо ми зараз закриємо станцію, тобто не ми, а відповідні служби, так втратять підприємці, втратять мешканці Солотвіна і навколишніх населених пунктів, і від того всі ті продукти, матеріали, будівельні вироби, що поступають до нас тими вагонами, вони обов'язково підуть вверх в ціні. Якщо підприємці почнуть закриватись, зменшиться і надходження до бюджету. Робочих місць також поменше, а про відновлення видобутку солі на місцевих шахтах доведеться забути. А такі перспективи були. Є конкретна фірма, є горний відвід, гірничний відвід, де вже спеціалісти дали заключення на можливість видобутку солі. Зараз ведуться ізискательські роботи, потім будуть проєктні роботи, після чого, після закінчення проєкту і проведення експертизи, почнуться будівельні роботи по розбудові шахти. Товарооборот і поставка солі Укрзалізницею може досягнути десь приблизно 1 мільйон тонн в рік. При закритті станції майже то тупік. Та Солотвино не єдине селище, де вирішили закрити залізничні станції вантажних перевезень. Всього таких населених пунктів 10. Лист із таким проханням надійшов до голови ОДА від Ужгородської дирекції залізничних перевезень ПАТ «Укрзалізниця». На підприємстві повідомили усе з метою оптимізації роботи транспорту та зменшення збитків. Йдеться про станції Великий Березний, Жорнава, Єсень, Чорнотисів, Рокосів, Боржава, Буштино, Тячів та Кольчино. Це призведе до певних економічних втрат, до закриття, до скорочення виробництва, до скорочення продажів, і в кінці кінців призведе до подорожчання в кінцевому варіанті для споживача в першу чергу. В нашому районі за останній час відкрито кілька асфальтних заводів, в тому числі в Буштині, в Тячеві. Тому це рішення, мабуть, не продумане. Тож тячівські районні депутати закликають таке рішення відмінити та сподіваються, що їх почують. Проти закриття залізничних станцій на Закарпатті обласні обранці. Депутати Закарпатської обласної ради 7-го скликання на 2-му пленарному засіданні 12-ї сесії прийняли звернення щодо недопущення закриття вантажних операцій. Адресували його Кабінету міністрів України та ПАТ «Укрзалізниця». У документі сказано, відповідно до пункту 1 закону України про залізничний транспорт, він призначений для забезпечення потреб суспільного виробництва і населення країни в перевезеннях у внутрішньому, міжнародному сполученнях та надання інших транспортних послуг усім споживачам без обмежень за ознаками форми власності та видів діяльності. Тому на переконання органів виконавчої влади та місцевого самоврядування області, враховуючи туристичну та інвестиційну привабливість Закарпаття, закриття залізничних станцій для виконання вантажних операцій Берегово, Рокусово, Чорнотисів, Есень, Ясіня, Великий Березний, Рахів, Жорнава, Солотвино, Боржава, Тячів, Буштино, Кольчино спричинять погіршення якості обслуговування вантажу від правників та вантажоотримувачів, зниження попиту на вантажні перевезення залізничним транспортом. На Закарпатті у рамках форуму Карпатського єврорегіону відбулося підписання спільних грантових проєктів, які передбачають фінансування масштабних та мікропрограм. Підписати угоду вдалося завдяки програмі транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна 2014-2020. Більше про це розкажуть мої колеги. Виконавчий директор Асоціації Єврорегіон Карпати Україна Галина Литвин та директор Департаменту територіальної співпраці Міністерства інвестицій та розвитку Польщі Рафал Бальнський підписали грантові договори на реалізацію спільних проєктів. Це стало можливим завдяки програмі транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна 2014-2020. В межах програми «Карпатська мережа регіонального розвитку» ЄС виділила 48 мільйонів гривень на реалізацію проєкту між Мінрегіонбудом та ще 4 областями України, серед яких і Закарпаття. Він передбачає реалізацію єдиної стратегії для цих регіонів та серію місцевих мікропроєктів, які вже встигли запустити цього року коштом із місцевих бюджетів. Вони будуть тепер підтримані з державного бюджету, тобто це будуть кошти на вирішення проблем однакових, як в Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях. Передбачає нашу форумну активність навколо стратегії, передбачає в кожній області закупівлю відповідного обладнання для синхронного перекладу таких мобільних павільйонів, щоб форуми подібні цьому можна було робити у будь-якій точці.
Що стосується Закарпаття, то в нашому регіоні планують реалізувати 10 таких мікропроєктів. Це і облаштування туристичних стоянок, це і вирішення своїх внутрішніх проблем по медицині. Тобто, що люди писали, що їх болить, вони подали на конкурс всі громади, і 10 проєктів вже відібрано, вони будуть реалізовуватися в рамках цього проєкту. На підписанні договорів Польща відзначила, що основними чинниками реалізації проєктів є не тільки фінансування, але і налагоджена співпраця між регіонами, яка триває ось вже 15 років. В рамках цього проєкту ми подбаємо, щоб ця охорона для Карпатського регіону була забезпечена. Звичайно, ми думаємо і про охорону мешканців цих регіонів та, зокрема, тих, хто буде сюди приїжджати. Окрім того, на Закарпатті залучають 350 тисяч євро для обласної служби порятунку на закупівлю спорядження та техніки. Адже близько 80% застаріла. Їм понад 20 років. Ми плануємо закупити 2 одиниці пожежної техніки. Ми ще конкретне місце розташування не знаємо, але умова проєкту, що цей автомобіль має використовуватися для різкої місцевості, тому в умові тендеру буде прописано, щоб це був повноприводний автомобіль, сучасний, який відповідає всім вимогам сьогодення і буде готовий виконувати ті всі задачі. Додатково буде закуплено легкий пожежний автомобіль. В межах заходу також відбулося засідання правління і загальних зборів членів Асоціації органів місцевого самоврядування. Уряд урегулював питання обчислення трудового стажу підприємців. Із 1998 до 2003 року він зараховуватиметься на підставі довідки про реєстрацію суб'єкта підприємницької діяльності. Як інформують в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Закарпатській області, фізичним особам, підприємцям зараховуватимуться до стажу при обчисленні пенсії періоду ведення фізичними особами підприємницької діяльності. Із застосуванням спрощеної системи оподаткування, у тому числі із застосуванням фіксованого податку. Проблеми, що турбують членів профспілок, обговорили в Ужгороді. Адже є чимало невирішених питань. Моя колега готова розказати більше, тому далі детальніше. Чергову акцію протесту планують закарпатські профспілки. Зберуться цього разу на площі Театральній в Ужгороді. Захід відбудеться 9 жовтня. Завтра ми побачимо, наскільки піднімуться продукти харчування. І профспілки вирішили не сидіти осторонь, не мовчати. І от ми вирішили провести спочатку акції в регіонах, тому ми будемо проводити 9-го у нас в місті Ужгороді, це попереджувальна така акція, 17-го відбудеться в Києві. І друге, якщо уряд не почує нас, ми будемо звертатися до наших громадян про те, щоб розпочати збір підписів про відставку уряду. І збираються не тільки з метою відстояти будинок профспілок, що на площі Народній, через який триває судова тяганина. Планують також відстоювати соціально-економічні права працюючих. Ми розуміємо, що йде війна, але так вести себе із працюючою людиною, як ведуть себе урядовці, всі рахунки наші спеціалісти розробили, мінімальна заробітна плата на рівні не менше 7 тисяч гривень проти тих копійчаних приростів, які декларує уряд. Виходять на протест конкретними вимогами до уряду – припинити заощаджувати на людині і зупинити підвищення цін на комуналку, забезпечити якісну медицину та освіту та підтримку малого бізнесу, ну і негайно скасувати розпорядження Кабміну. Рішення 211 – це після тих засідань судів, коли суд прийняв рішення забрати в нас приміщення, передати в Фонд державного майна, а Кабінет міністрів прийняв рішення передати Закарпатському адміністративному суду. Все це було прокручено буквально за якийсь там невеличкий період. На заплановану всеукраїнську акцію протесту, що відбудеться і в Ужгороді, запрошують усіх небайдужих. Розпочнуть протестувати о 16-й годині. Мукачівців попереджають про аварійні відключення світла. ПАТ «Закарпаття Обленерго» повідомляє, що у зв'язку із запланованим проведенням ремонтних робіт 6 жовтня можливе зниження надійності електропостачання та додаткові аварійні відключення. Підрядник завершив капітальний ремонт ділянки автодороги районного значення Середні Анталовці, що на Ужгородщині. Востаннє автошлях оновлювали кілька десятків років тому. Після тільки латали ями. Джерело фінансування робіт – дорожній фонд. А на фото ви бачите дорогу до та після ремонту.
В Україні з 8 жовтня відновлюється контроль дотримання швидкості на дорогах. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Перший тиждень пройде в режимі попереджень, а далі планують застосовувати всі механізми покарання порушників, зазначив прем'єр. За його словами, також здійснюватимуть мобілізацію усіх засобів спостереження ситуації на дорогах, контроль дотримання технічних норм транспорту, особливо громадського, жорсткий ваговий контроль, а також окрема програма захисту дітей і введення світловідбивних елементів одягу, щоб дітей було видно. Мукачівця, у якого виявили 15 кілограмів марихуани та плантацію, ув'язнили на 9,5 років. Прокуратура довела в суді вину чоловіка, який разом із братом вирощував вдома коноплю, а згодом її продавав. Через це на підставі доказів обвинуваченого визнано винним у скоєнні злочинів. Закарпатські митники виявили у подвійному дні мікроавтобуса «Форд» 505 пачок цигарок. У ДФС кажуть, на КПП Тиса водій зазначив, що у нього немає прихованих товарів. На підставі аналізу та ризиків митники таки направили машину на поглиблений огляд. У ході перевірки заборонений тютюн виявили. Вартість цигарок сягає 19 тисяч гривень. На чоловіка склали протокол про порушення митних правил, а транспортний засіб вартістю майже 63 тисячі гривень вилучили до рішення суду. Закарпатські та чеські рятувальники облаштовуватимуть точки порятунку людей у Карпатах. Такий проект реалізують у рамках співпраці управління ДСНС України у Закарпатській області із Пардубицьким краєм Чеської Республіки. Представник чеської сторони презентував закарпатським рятувальникам методику встановлення точок порятунку у Чехії. Також методику приймуть на озброєння і закарпатські рятувальники. Це значно пришвидшить пошуки та надання допомоги заблукалим у горах відпочивальникам. Такі точки встановлюються у горах у найбільш відвідуваних туристами місцях. Це можуть бути колиби, будинки вівчара, дерева, каміння тощо. На них розміщують інформаційні таблички із телефонами екстрених служб. Кожній табличці буде присвоєно відповідний номер та GPS-координати, за якими рятувальники визначатимуть район пошуку туристів або ж їхнє точне місце перебування. Вже починаючи з лютого наступного року, закарпатські рятувальники розпочнуть роботу із встановлення таких точок, повідомляють у ДСНС України у Закарпатській області. У Мукачівському кооперативному торговельно-економічному коледжі, якому цьогоріч до слова виповнилося 100 років, урочисто відзначили День працівника освіти. На захід запросили працівників ветеранів навчального закладу, були на святі і мої колеги, тож далі детальніше. У Мукачівському кооперативному торговельно-економічному коледжі відзначили День учителя. Крім теперішніх працівників закладу, на захід запросили і ветеранів. Цілий рік ми приурочуємо заходи сторіччю навчального закладу. І сьогодні ми зібрали наших ветеранів педагогічної ниви і приготували святковий концерт. Це всі, хто на сьогоднішній день по стану здоров'я мав можливість прийти на наше свято. Це і адміністрація майбутня коледжу, і викладачі коледжу, і також лаборанти коледжу. У святковій програмі, яку підготували студенти, виступи музикантів, танцювальні номери, шоу «Ілюзіоніста». Захоплені глядачі дякували тим, хто виступав на сцені бурхливими оплесками. Привітали викладачів-ветеранів від імені народного депутата України Василя Петьовки. Вітали їх концертною програмою, студенти підготували. Василь Васильович Петьовка, народний депутат України. І ми щиро йому вдячні, тому що в цьому році він вітав наших випускників на ювілейному випуску і вручав нам комп'ютери. І зараз також привітав ветеранів педагогічної ниви. Самі ж колишні працівники навчального закладу кажуть, радіють, що у їхній професійний день про них не забувають. Пані Віра запевняє, усі 47 років, які вона присвятила вчителюванню, асоціює тільки з приємними моментами. Ці роки, коли я попрацювала в техніку, звичайно, незабутні. І мені дуже приємно, мені здається, всі, хто тут присутні, ветеранів, всім дуже приємно, що нас не забувають, нас пам'ятають, нас запрошують на всі міроприємства. Це мій рідний дім, тому що я вчилася в цьому техніку. І багато викладачів, які зараз працюють, це є моїми випускниками. Це був дуже дружній колектив, дуже працьовитий,
ми такі були всі однодумці, і дуже багато працівників ми випустили хороших спеціалістів. З усмішками на обличчі та хорошим настроєм закінчили святкування у Мукачівському кооперативному торговельно-економічному коледжі, який цього року відзначає 100-річчя. Урочистості з нагоди Дня працівників освіти відбулися і в Ужгороді. Вітали педагогів Закарпаття, керівники області грамотами, а от їхні вихованці – святковим концертом. Деталі у наступному сюжеті. Вона дуже хороша, дуже гарно пояснює і робить уроки дуже цікаво. Вона розуміє, як з дітьми можна говорити, домовлятися. Вона нас підтримує, і коли нам треба про щось поговорити, вона на заняттях і за межами нас може підтримати в будь-який момент. Вона завжди нас підтримує, вона дуже добре поясняє, і вона завжди може дати хорошу пораду. Дівчата-учениці, хто в якій школі, долають граніт науки. Розповідають про своїх улюблених вчителів. Для когось вчитель-порадник, провідник у доросле життя, для когось друг чи просто дорога людина. А що таке бути педагогом, до якого тягнуться діти, добре знає пан Михайло. Майже 40 років біля школи. Викладаю в школі фізику і астрономію. Це дуже простеньке, значить, треба любити дітей, треба поважати ту місцевість, де ти проживаєш, людей поважати, ну і, навірно, то десь потім повертається і від людей, і від дітей. Учні, так би мовити, я чувствую, вони вдячні. У День вчителя чоловік отримав обласну премію імені Августина Волошина як один із кращих у своїй галузі. 40 років стажу, 25 у колективі. В цілому заохочення виділили для 17 вчителів. Крім того, керівники краю нагородили кращих освітян області відомчими відзнаками та грамотами. Семеро закарпатських освітян були нагороджені відомчою відзнакою – нагрудним знаком Василь Сухомлинський. У рамках святкування вчителів чекав цікавий концерт від вихованців. Після урочистостей освітяни діляться, як вдається зацікавити учнів та знайти з ними спільну мову. І стати не просто вчителем, а справжнім другом та порадником. Я задоволена своїм життям, задоволена своєю роботою, тому що я на роботу щодня ходжу як на свято. І мені здається, що без моєї роботи мене, напевно, не було того життя. І справді вчитель не просто професія, а покликання. Варто сподіватися, престижність фаху з роками тільки зростатиме і фінансово в тому числі. У Хості вже більше року діє агенція іноземних мов та перекладу «Соломон». Власне, як діти, так і дорослі можуть пройти мовний курс англійської, німецької, французької, угорської, словацької, чеської, румунської та польської мов. Крім того, тут можна комплексно підготуватися до ЗНО, пройти державне сертифікаційне тестування з мов, заочно навчатися у вузах Польщі, здійснити переклад документів чи будь-який інший. Днями перша філія відкрилася і на Іршавщині. Вікторія Василинець продовжить. Соломон – агенція іноземних мов та перекладу Нотаріана Хуста діє більше року, однак вже встигла зарекомендувати себе. Попит на тамтешні послуги, які надають кваліфіковані фахівці, все зростає, а відвідувачів як малих, так і великих все більше. Тут можна пройти мовний курс з англійської, німецької, французької, угорської, словацької, чеської, румунської та польської. На тлі євроінтеграційних процесів ми самі розуміємо, що знання іноземної мови тобі дає шлях не лише бути, наприклад, фахівцем у своїй області, а ще отримувати досвід зарубіжних науковців. У нас проводяться курси від 3,5, якщо це дійсно здібні дітки, ну а фактично ми починаємо з 4 років. Курс тієї чи іншої мови триває один рік, однак, якщо треба підтягнути мову у короткі строки перед вступом до вузу чи виїздом за кордон, то можна вкластися у кілька місяців. Це можуть бути як групові заняття, так і індивідуальні. За минулий рік ми випустили близько 50 наших сертифікованих випускників словацької і чеської мови, які потім знайшли своє, як кажуть, освітнє призначення на теренах Європи. Повертаюся до англійської мови. Ми практикуємо метод візуальної англійської з маленькими і ми працюємо по оксфордських програмах як для дошкільнят, так і до шкільного віку, ну і вже позашкільного віку. Тобто у нас є не лише шкільна програма, у нас є, наприклад, вузькоспеціалізовані курси для економістів, для юристів, для держслужбовців, просто комунікативна англійська. Тобто у нас диференційований підхід до кожного клієнта. Мудре совоня – це інтерактивні мовні курси для наймолодших студентів.
Саме основна мета нашої агенції – це, щоб діткам було цікаво на наших уроках, щоб був максимальний результат, щоб вони хотіли ще більше вчитися. Дуже важливо знайти підхід до кожної дитини, до кожного віку. Та методика вона сама різна, саме для того, щоб діти краще могли слухати, сприймати, щоб могли навчитися розмовляти. Це саме, мабуть, сама основна мета – це комунікативні здібності дітей. Діти у захваті від таких уроків, адже на них можна не тільки навчитись мові, а й зробити це у цікавій формі. Тут дуже класно. Я дуже обожаю англійську, бо колись я ходила в школу до себе, та один раз, коли я файно розказала свій по-англійськи текст про віку і віки та й біл, тоді я полюбила англійську, бо мені поставили 12. Я давно тут навчаюся, і англійська проходить файно. Мама просто мене тут записала, і коли я прийшов, то мені тут полюбилося. Власне, мові країн-сусідок також тут можна навчитись за особливою методикою. Зараз ми користуємося візуальною методикою викладання мови. Навчаємо дітей на словацьких книгах, тобто це на таких книгах, які вони, коли приходять на навчання в Словаччину, тобто теж ними користуються. У центрі можна комплексно підготуватись до ЗНО, пройти державне сертифікаційне тестування з мов, заочно навчатися у вузах Польщі, здійснити переклад документів та інше. За минулий рік у нас було десь близько 2000 перекладів. Крім нашої, як кажемо, наших мов, які користуються попитом на Закарпатті, це є угорська, словацька, чеська, польська, румунська. Звичайно, у нас є і англійські переклади, і навіть були азербайджанські, італійські досить часто, також вірменські. Ми працюємо також з київськими колегами на рахунок легалізації документів різного типу, апостиль робимо, нострифікацію дипломів. Тож широкий спектр послуг пропонує Соломону Хусті, а віднедавна і на Іршавщині. Агенція розширилася і відкрила свою першу філію у Вільниці. Ми раді, що ви вибрали Іршавщину, а саме Вільницю, тому що вона багатогранна, розумна, толерантна, вихована. Немає 9200 населення. Ласкаво просимо на наше відкриття і давайте співпрацювати. Приміщення у Іршавському відділенні просторі, світлі та затишні. Є тут кілька класів для студентів різного віку. На рецепті можна дізнатись про перелік послуг та їх вартість. Ми зробили аналіз фактично нашої Закарпатської області, і ми знаємо, що фахівці нашого гатунку є в Мукачеві, є в Ужгороді, але оця друга половинка Закарпаття, вона не дуже охоплена. На перших порах для надання послуг фахівці з Хуста доїздитимуть у філію у перспективі розширення й штату. Знаходиться агенція у Вільниці на вулиці Центральній, а у Хусті – на Льва Толстого. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі суботи – дізнаєтеся далі. Стрімке підвищення ціни на пальне. Зекономити час – оновлення автошляхів. На цьому в мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами. Приємних вам вихідних та тільки гарних новин. До зустрічі!